Вас вітає супермаркет «Насіння» і наш сюжет «Антіфейк. Стоп. Підробка». Перед вами упаковка ізраїльської компанії «Хазера». Ідеальний томат для низьких теплиць – «Магнетік». Вегетаційний період даного томату – 80-85 днів від висадки розсади. Плоди середньої маси – десь 200 грам. Давайте тепер роздивимося упаковку. На упаковці в нас це ще йде упаковка старого дизайну. Тут вказано виробник, культура, названня гібриду, кількість насінин, в нашому випадку це 500 насінин, номер партії, схожий стандарт, дата пакування та чистота. Також написано, що насіння протравлене. Використовуйте обережно. На звороті в нас дані щодо виробника, які вказані на іноземній мові. Зараз ще хочу вам показати, зараз Хазера переходить на новий дизайн, це будуть упаковки от в такому стилі. Спасибо за внимание. С вами был ваш супермаркет Семен. Подписывайтесь на наш канал и ставьте лайки.